100 днів голодування. Акції на підтримку Сенцова тривають. І ще одна жертва. Новий поворот у справі харківського стрілка. І гудуть сорочинці. Традиційний ярмарок почався на Полтавщині. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Огляньмо головні новини першої половини вівторка. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Двох українських бійців поранено за минулу добу на сході країни. Ворог, окрім стрілецької зброї, застосував важке озброєння. Зі 120-мм мінометів цілив по Новолуганському. Загалом за добу 23 ворожі обстріли. Найбільше на Приазов'ї, на ділянці Водяне-Лебединське. Найманці атакували і сьогодні, зокрема, били з бронетехніки. Гаряче і на інших ділянках фронту. Репортажі з передової від наших кореспондентів насамперед у випуску. Південно-східні околиці Мар'їнки. Хащами та покинутими будинками. Часом, перебігаючи відкриті ділянки, наближаємося до нульових позицій. Від двері по одному центрувалося. До передових позицій бойовиків кілька сотень метрів. Усе прострілюють ворожі снайпери. Сильно башку не висунеш, тому що снайпера одразу знімуть. Проте останнім часом супротивник знахабнів, підходить впритул. Ну скільки тут? Ну 12 метрів. Вот зеленка, вот здесь вот выбивали с двух позиций. А сколько их было? Два человека. Выбивали отсюда, ну, гранаты кидали. На позиціях досить тихо, та раптом чути вибух. Наймовірніше, прилетіла реактивна граната. Вогневу точку бойовиків наші бійці прострілюють у відповідь. І саме з цієї конюшні ведуть вогонь в нашому напрямку. Бойовики ж випускають міну, проте, на наше щастя, вона не розривається. Вона не розірвалася. Тобто це може стверджувати ще одне, що наша війна на Сході використовується Російською Федерацією для утилізації набоїв. Утилізувати їх набагато дорожче, ніж випустити по нам. Через ворожі атаки потерпають і мирні жителі. Зривними. Попали прямо по криші. Дом загорівся. Приїжджали пожежники з другого разу, їх визвали, приїхали, коли не було, не перестався вестись вогонь, його почали тушити, ну потім опять з сторони конюшні почали сюди стріляти. Військові розповіли, будинок належить бойовику. Нам місцевих мешканців доповіли, що цей згорівший дом противника, який час воює за Донецьку Народну Республіку. Я все-таки думаю, що це Божа кара, все-таки є Бог на світі, який наказує людей за їх поступки. А лише за кількасот метрів звідси гуляють діти. Немов би й немає ніякої війни. Для фронтової Мар'їнки така реальність уже перетворилася на норму. Анастасія Старовойт, Руслан Смещук, Андрій Ярковий та Руслан Ревюк. Новини, телеканал «Інтер». Чергове засідання тристоронньої контактної групи сьогодні має розпочатися у Мінську. Ключовою темою зустрічі стануть українські заручники в Росії. За словами Ірини Геращенко, Київ готовий до компромісів у цьому питанні, проте жодної відповіді від Москви щодо обміну українських бранців на росіян немає. Як і відповіді на ініціативу щодо зустрічі омбудсвумен у Мінську під час засідання тристоронньої контактної групи. Звільнити в'язнів із гуманітарних міркувань закликала Москву і Київ комісар Ради Європи з прав людини Дунія Міятович. Про це повідомило видання BBC Україна. І йдеться про це у листах міністрам закордонних справ Сергієві Лаврову та Павлові Клімкіну. Міятович заявила, що стан декого з бранців викликає в неї серйозні побоювання. Конкретних прізвищ комісар не назвала. Вона попросила Україну та Росію терміново зробити все можливе, аби життя в'язнів не були під загрозою. І нагадаю, ще у липні Київ оприлюднив список із 23 людей, які готові передати Росії в обмін на звільнення українських бранців. Але від Кремля досі жодної реакції. Тим часом сьогодні минають 100 днів голодування Олега Сенцова. У різних країнах світу відбудуться акції на знак солідарності з незаконно ув'язненим режисером. Їхні учасники масово надішлють листи на його підтримку до консульств Російської Федерації. Негайно звільнити українця закликала Росію і Литва. Про це у своєму твіттер написав міністр закордонних справ країни Лінас Лінкявічус. Також сьогодні розпочнеться ланцюгове голодування чеських кінематографістів на підтримку Олега Сенцова. Один із його ініціаторів – це режисер-документаліст Віта Яничек.
Нові спроби російських хакерів викрасти інформацію з американських ресурсів зафіксувала американська компанія Microsoft. За словами фахівців, пов'язана з російським урядом, хакерська група Стронціум створювала фейкові сайти консервативних організацій США, Інституту Хадсона і Міжнародного республіканського інституту, аби пізніше під їхнім виглядом викрадати інформацію користувачів. У Microsoft вважають, що така активність пов'язана з виборами до Конгресу США, які відбудуться у листопаді. Утримати Кремль від втручання в американські вибори у листопаді покликаний новий пакет санкцій, який вже у вересні може розглянути американський Сенат. За даними агенції Bloomberg, законопроект доопрацьовують. Серед санкцій – подальші обмеження в російській енергетиці, металургії, банківській галузі, а також щодо окремих посадовців. Раніше президент Трамп озвучив умову для зняття санкцій – це співпраця Москви з Вашингтоном щодо залагодження військових конфліктів у Сирії та в Україні. Нові подробиці у справі харківського стрілка. Правоохоронці встановили його особу. Це 47-річний Олександр Поярков. Також стало відомо, що перед тим, як атакувати будівлю міської ради, нападник убив власну дружину. Її тіло виявили сусіди. Родина Пояркових мешкала у приватному будинку, поділеному на три сім'ї. Правоохоронці встановили хронологію подій. Спершу чоловік застрелив свою дружину 19 серпня, приблизно о 10 вечора. Ну, а тоді влаштував стрілянину біля мерії, тяжко поранив охоронця і вбив патрульного, який прибув на виклик. Останні кілька місяців Поярков ніде не працював. 31 травня звільнився з заводу, де був слюсарем. Почав пити. У його помешканні знайшли підпільну зброярню та чималий арсенал. Автомат, 4 пістолети, гвинтівку з оптичним прицілом, порох, кілька сотень набоїв і станок для їхнього виробництва. У поліції кажуть, що судимостей Поярков не мав. Слідство також перевірить дії охоронців міськради. Зокрема, детективів цікавить, чому за наявності великої кількості камер відеонагляду вартові відчинили двері і пустили стрілка усередину. Рівненський райсуд посилив запобіжний захід місцевому мажору 26-річному Андрієві Бузинарському. Нагадаю, син рівненського чиновника і колишнього міліціонера Михайла Бузинарського порушив умови нічного домашнього арешту і скоїв ДТП на підпитку. Рівненський районний суд. Слухання про посилення запобіжного заходу Андрію Бузинарському, синові місцевого чиновника та колишнього міліціонера Михайла Бузинарського. На засідання молодик приходить із батьком. Саме цей суд у червні відрядив його під нічний домашній арешт, відкривши кримінальне провадження за збут психотропних речовин. Андрій Бузинарський від 10 вечора до 7 ранку мав бути вдома. Проте 11 серпня його спіймали на підпитку за кермом після скоєння ДТП. Контроль за виконанням даного домашнього арешту було покладено на Рівненський відділ поліції. Відповідно, від них надійшли матеріали. Вони опитали двох свідків, які бачили обвинуваченого в нічному закладі «Лагуна» в нічну пору часу протягом двох різних днів. Бузинарський обвинувачений був учасником ДТП о 6:50. Прокуратура просить суд взяти Бузинарського під варту за порушення умов домашнього арешту. Сам хлопець провини не визнає. Мовляв, не знав, що не має права залишати дім, адже слідство в справі про збут наркотиків завершено. І просить суд відпустити його під особисте зобов'язання. Я запевняю суд, що я буду сумлінно з'являтися на судові засідання. При кожному виклику суду я сам зацікавлений найшвидшому розгляді справи і доказу моєї невинуватості. Та правоохоронці впевнені, залишаючись на волі, син впливової в Рівному людини може ховатися або чинити тиск на слідство. Адвокат Бузинарського переконує в протилежному. Порушення здійснені, хоча й під час запобіжного заходу. Проте порушення вчинені в той період, коли досудове слідство закінчилось. Як аргумент додає, потерпілому в тій ДТП 11 серпня вже виплатили компенсацію. Претензій до Бузинарського більше немає. Дві години в нарадчій кімнаті і суддя зачитує рішення. До залу засідань попередньо заходять правоохоронці. Змінити обвинуваченим запобіжний захід з домашнього арешту на запобіжний захід
захисту від тримання під вартою строком на 60 днів. Суд вважає за необхідне визначити обвинуваченому заставу у розмірі 147 280 гривень. Андрія Бузинарського беруть під арешт прямо із зали суду. Його батько давати коментарі журналістам відмовився, назвавши процес політичним тиском. Не відповів він і на запитання журналістів, чи вноситиме заставу за свободу сина. Поліна Спасенко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівне. І масштабна аварія сталася на Дніпровській набережній у Києві. Напередодні ввечері камери відеоспостереження зафіксували, як водій БМВ на великій швидкості влетів у припарковані на узбіччі автомобілі. Попри потужне зіткнення, минулося без жертв. Особу водія поліція встановлює. Йдемо далі. Золоте житло. Сезон найвищих цін на оренду помешкань почався у великих містах. Традиційно перед початком навчального року вони стрибають на новий рівень. У столиці сьогодні вартість орендованих квартир підскочила аж на 15%. Нажитися на студентах намагаються і аферисти. Тему продовжать мої колеги. Одиничка за 3,5 тисячі гривень, квартира поруч з метро – за 4 тисячі. В інтернеті таких оголошень сотні. Яскраві фото, докладний опис і контакти власників. Ми зателефонували на 10 номерів і у 8 випадках натрапили на аферистів. У мене вже толпа народу хоче квартиру подивитися. Ну, я на пару днів не в місті. Но можу вам пропонувати внести тисячу залогу. Я поставлю вас першими в чергу на просмотр квартири. Розпізнати шахрая можна, не відходячи від комп'ютера. Достатньо вписати в пошуковик вказаний в оголошенні номер телефону. Можливо, в інтернеті вже є відгуки про його власника. З фотографіями аналогічно. Якщо в результатах пошуку вони відсутні, значить оригінальні і раніше ніде не публікувалися. Обговорювати всі фінансові питання з господарем квадратних метрів юристи радять під час особистої зустрічі на території орендованого житла. Любые требования заплатить деньги какие-то за что бы то ни было до того момента, как договор заключен, это должны вызывать большие опасения и лучше от таких действий воздерживаться. На привабливу ціну експерти також радять не клювати. Знайти в столиці одиничку за 4 тисячі, кімнату за 1000, хай навіть з килимами на стіні та заклеєними скотчем вікнами – нереально. Таких розцінок давно немає. Ніже 6 або 5,5 тисяч ви точно не знайдете. Причому к этому придется ще платити і комунальні услуги. То есть коммунальные услуги, как минимум, с такой маленькой квартиры будут тоже до 2000. То есть вот бюджет для того, чтобы снять однокомнатную квартиру, самую дешевую, в городе Киеве, это Деснянский район, Троещина. Спростити пошуки можуть ріелтори, але доведеться сплатити за консультацію та підбір варіантів 50% від вартості місячної оренди. Конечно же, надежнее, когда ты имеешь дело непосредственно с собственником. Но если вы посмотрели квартиру и все подошло, то вы должны удостовериться в том, что тот человек, с которым вы имеете дело, является ее собственником или имеет право от имени собственника ей распоряжаться. Утім, знайти житло без посередників самостійно і за короткий термін шанси є. Для цього ентузіасти створюють у соцмережах спеціальні групи, де власники шукають квартиру наймачів. Даніл Снісар, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. Продовжуємо випуск. У Європі зафіксували рекордний рівень захворюваності на кір. Україна серед лідерів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, упродовж першого півріччя 2018-го на кір занедужила 41 тисяча людей, з них близько 20 тисяч в Україні. Решта у Франції, Грузії, Греції, Італії, Сербії та в Росії. Європейська комісія занепокоєна тим, що три країни з найвищими показниками захворюваності є членами ЄС. Причиною такої невтішної динаміки називають недостатнє вакцинування населення. В італійській Калабрії через зливу загинули щонайменше 11 людей, ще 5 зникли безвісти. Сильний дощ затопив ущелину, де саме перебували туристи. Врятувати вдалося 18-тьох, 6 з них травмовані. Серед постраждалих 10-річний хлопчик, в якого переохолодження. На момент повені в ущелині було 3 туристичні групи, тож точну кількість жертв ще встановлюють.
До 506 зросла кількість жертв землетрусів на індонезійському острові Ломбок. Ця цифра може зрости, адже під завалами, ймовірно, ще лишаються загиблі. Нагадаю, острів Ломбок трусить від липня. Останні два потужні землетруси сталися цієї неділі. Загалом стихія зруйнувала понад 74 тисячі будівель. Свої домівки мусили покинути майже 450 тисяч мешканців. Майже півсотні жінок визволили з сексуального рабства під час рейду у колумбійському місті Картагена. Бранки, громадянки Колумбії та Венесуели, їм пообіцяли роботу, а потім забрали документи та примушували займатися проституцією. Тримали жінок у підвалах нічних клубів. Під арештом вже 18 осіб, яких звинувачують у торгівлі людьми. Військовий вертоліт екстрено приземлився біля одного з барів американського міста Фетус. Через сильні пориви вітру та дощ пілот мусив посадити літальний апарат просто на парковці. Унаслідок інциденту ніхто не постраждав. Це був один із чотирьох військових гвинтокрилів, які прямували з Каліфорнії до Коннектикуту. Пізніше стало відомо, що всі літальні апарати не дісталися місця призначення, а приземлилися у трьох різних місцях через погану погоду. У лондонському аеропорту Гетвік інформацію про рейси пишуть маркером на дошці. На одному з найбільших литовищ британської столиці стався цифровий збій. Відмовили екрани північного та південного терміналів. Через це кілька пасажирів пропустили свій літак. Щоб уникнути інших незручностей, працівники встановили у центрі аеропорту білу дошку. На ній вручну записують дані про рейси. Винуватець несправності системи IT-провайдер литовища. Керівництво обіцяє найближчим часом усе виправити. Найстильнішого бородання обирали в Англії. Там відбувся черговий чемпіонат борід та вусів. Яку дивовижу продемонстрували учасники та чи були серед них жінки – далі в сюжеті. Вони могли би позмагатись в дивакуватості із самим Далі. Найкреативніші бородані нещодавно зібрались у Блекпульській вежі. Тут проходив унікальний чемпіонат зі стилізації борід та вусів. 200 учасників змагались у понад 20 категоріях. Серед них – стилі амішів, мушкетерів та англійських джентльменів. Учасники стверджують, змагання непросте. Така борода потребує не лише креативності, а й витримки. Щоб встигнути причепурити свою бороду, я сьогодні прокинувся о 4-й ранку. На це в мене пішло 5,5 годин. До конкурсу учасники готувались не один рік. Придумували образи, створювали ексцентричні костюми і, найголовніше, ростили бороди. Навіть не знаю, як описати, що значить для мене борода. Спочатку відрощував її, бо не хотів постійно голитись. Потім вона стала ніби проявом моєї індивідуальності. Тепер це частина мене. Як стверджують організатори чемпіонату, цей захід сімейний. Жодних гендерних і вікових обмежень. Наш конкурс вирізняється тим, що не просто оцінює учасників. Він формує спільноту однодумців. Ми запрошуємо всіх без винятку. Навіть жінки беруть участь, клеять фейкові бороди. Такий чемпіонат багато хто сприймає як жарт. А для когось ця справа цілком серйозна. Майклу, який пережив тяжку аварію, підготовка до участі повернула бажання жити. Я потрапив в автокатастрофу, у якийсь час був прикутий до інвалідного візка. Лікарі навіть казали, що доведеться ампутувати ногу. Відрощувати та вкладати бороду – єдине, що я міг тоді робити. Тому для мене це означало дуже багато. Чемпіонат бороданів проводять у туристичних містах Великої Британії від 2012 року. Змагання вже проходили у Брайтоні, Бристолі та Ліверпулі. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. І на продовження барберської теми. У вас вус відклеївся, а точніше вся борода. Класичний анекдотичний випадок поклав край кар'єрі кілера. Сталося це в Одесі. Правоохоронці патрулювали вулиці міста, коли саме помітили перехожого, в якого борода й відклеїлася. Дивного незнайомця затримали для з'ясування особи, а виявили в нього пістолети з набоями. Пізніше поліція з'ясувала, приїхав майстер камуфляжу із невизнаного Придністров'я і, між іншим, причетний до міжнародного бандитського угруповання. У поліції припускають, що кілер прибув до Одеси вбити місцевого підприємця. Нове прочитання класики. У Нью-Йорку показали театральну виставу, в якій частина акторів грали голяка. Для експерименту обрали п'єсу «Бродяга» донедавна забутої англійської авторки 17 століття Афри Бен, однієї з перших професійних письменниць Великої Британії. Незвичне дійство влаштували у парку Брукліна. Місцеві зможуть подивитися виставу ще до кінця тижня.
Найбільш продаваним музичним альбомом усіх часів став альбом гурту «Eagles» «Найкращі хіти» 71-75 років. За підрахунками Американської асоціації звукозапису, саме цей збірник розійшовся накладом 38 мільйонів копій, ставши платиновим 38 разів. Він випередив «Триллер» Майкла Джексона, який отримав статус платинового 33 рази і посів друге місце. На третьому ще один альбом «Eagles» «Готель Каліфорнія», що став платиновим 26 разів. Сьогодні на Полтавщині відкрився легендарний Сорочинський ярмарок. Щороку тисячі українців приїздять на батьківщину Миколи Гоголя, аби прикупити різноманітного краму та розважитися. І зараз ярмаркує в Сорочинцях і наша кореспондент Юлія Касян. Юлія, добрий день, вам слово. Вітаю вас, Олексію, практично з самого серця народного гуляння. Щойно на головній сцені ярмарок урочисто відкрили. Гостей, як завжди, зустрічали герої повістей Миколи Гоголя. Не обійшлося і без прототипу самого письменника. Сорочинський ярмарок відомий ще з 18 століття, а в незалежній Україні його проводять уже в 20-те. За ці роки ярмаркова площа збільшилась практично вдвічі. Зараз становить майже 16 гектарів. Ярмарок 98-го, він був майже ніякий. І проводився він на території дуже маленькій. Зараз ярмарок проводиться на території 16 гектар. Твір, який був написаний колись нашим земляком Гоголем, от мені здається, що ми його сьогодні продовжуємо в нашому житті, але продовжуємо більш розширено. Україна живе, що наші люди люблять свою країну, і дійсно вони її роблять. Як і раніше, головна родзинка базару – це товари ручної роботи. Але іноді відрізнити їх від продукції з далекої Піднебесної практично неможливо. Тому трапляються на базарі і вишиванки китайського виробництва. Тут можна придбати все, що завгодно – зерно, харчі і навіть сільськогосподарську техніку. Ціни кусаються, але на те воно і ярмарок, щоб поторгуватися. У нас глаза разбежались. И кораллы, и вышиванки. А это ярмарок. В одном месте столько, заверните за угол, будет цена другая. Выбираем. В історичних садибах гоголівських часів майстри навчають стародавніх ремесел. Частують на ярмарку не лише українським борщем та варениками, а й іноземними смаколиками. Розважають публіку, народні колективи та зіркові виконавці. Наприкінці кожного дня обіцяють святковий концерт. Ярмарок триватиме до кінця тижня. Олексію, вам слово. Дякую, Юлія. Я нагадаю, що на прямому зв'язку із Сорочинців, де сьогодні розпочався Сорочинський ярмарок, була наша кореспондент Юлія Касян. Військова техніка у центрі Києва і десятки перекритих вулиць. Напередодні ввечері на Хрещатику відбулася репетиція параду до Дня Незалежності України. Спершу військові продемонстрували новітні українські бойові системи САУ «Богдана», ракетні установки «Вільха» та «Верба» і показали американські протиракетні комплекси «Джевелін». Цьогоріч святкування приурочили до ще однієї дати – сторіччя відновлення української незалежності. У параді візьмуть участь 4,5 тисячі вояків, 250 одиниць бойової техніки, а також військовослужбовці з 20 іноземних держав, переважно з країн НАТО. І це всі повідомлення випуску. Розвиток подій та свіжа інформація вже в наступному. Це станеться о 17:40. Як завжди, тоді побачимося. На все добре.